Військовослужбовець Максим Левчук служить у складі 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади на Запорізькому напрямку. Боєць має позивний «Барс». Розповідає, контракт на службу у Збройних силах України підписав одразу після закінчення військового коледжу. Тоді йому виповнилося 18 років. Ми не можемо чекати, склавши руки нашої перемоги. Потрібно для цього щось робити. Захищає Україну на Сході і його батько, розповідає Максим. Мій батько також військовий, воював ще в зоні АТО, він бойовий медик. Їхній підрозділ ось недавно повернувся з-під Бахмута. Я завжди мріяв бути таким, як він. Чимало його товаришів-кадетів також зараз на війні, розповідає боєць. Щоб підтримувати з ними контакт та ділитися досвідом, створив власний блог. Військова професія зараз у нас зараз дуже потрібна. Не повинно бути такого, щоб чоловіків на силу забирали в армію, щоб чоловіки ховалися від військоматів. Потрібно, щоб люди чим усвідомили, що потрібно йти захищати свій дім, свою країну, свій народ. На війні Максим трохи більше, ніж півроку. Каже, допомагають знання, які здобув під час навчання у військовому коледжі. У нас був заступник Мельник Роман Михайлович. Він нас проводив заняття з тактики. Він нас навчав штурмам різним, проходить в лісі групами. Вчив, як краще боротися з нашим ворогом. Не падати духом у складних ситуаціях допомагає підтримка близьких. Розповідає боєць. Я завжди відчуваю підтримку зі сторони своїх близьких, зі сторони батьків, братів, сестер. Моя дівчина мене підтримує. Владислава також курсантка Тернопільського коледжу з посиленою військовою і фізичною підготовкою, розповідає Максим. Вона навчається на другому курсі. Вона мене дуже сильно чекає. Чекає, щоб ми повернулися всі з перемогою, щоб вже жити в вільній, незалежній Україні. Любов Гадомська, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.